Я хочу звернути вашу увагу, що є законопроект 2335А, який пройшов вчора бюджетний комітет, де зекономлені гроші апарату Верховної Ради передаються на бюджетну програму, на підтримку і друк підручників для навчальних закладів наших. Я прошу голову Верховної Ради включити в порядок денний на завтра і проголосувати цей закон в цілому. Якщо ми цього не зробимо, то на 1 вересня ми не зможемо цю компенсацію дати нашим батькам і учням. Дякую, колеги.